Парімач. Заряджений перемагати. Володимир, гравець команди ФК Рейко Цюбинське. З перемогою! Довгоочікувана перемога. Ти більше сьогодні грали проти одного з лідерів першої ліги. Скажи, вдавалася гра? Чи все ви виконали установки тренера перед грою? Ну, взагалі, декілька слів. Ну, установку тренера ми використали. І у нас ми її трішки змінили. Ми завжди грали від оборони, а сьогодні ми за центр поля атакували більше, пресували суперників. І тому ось у нас вийшло обіграти суперника 2-1. І ми цьому дуже сильно раді. Команда надзвичайно шалена була наша, дуже добра в моментах, реалізовували як могли. І захист був доволі добрий. Ну от скажи, ви зіграли вже практично з усіма командами, ну з усіма командами, перше коло вже, друге коло підходить до завершення. З якою командою було найважче грати, а з якою командою найлегше було? Найважче грати, я думаю, з МФА, це лідери, і з армією. Було доволі тяжко грати, ну легше, не можу так сказати, суперників, но мабуть КФСІ. КФСІ. Ну, я маю на увазі по грі, от який суперник більш вам підходив під ваш стиль гри і стиль суперника. Якщо найважче це армія і МФА, ну такі більш вікові команди, мастерити, ви такі трошки маленькі ще і по зросту, і по габаритам. А КФСІ, ну, по стилю гри вам підходив більше, так, щоб їх можна було з ними грати. Які завдання ставить перед вами ваш тренер перед кожним матчем? От цікаво, ви молода команда, у вас цим хлопцям скільки? По 16, по 17 років. От, ви тільки починаєте свої перші кроки, скажімо так, в дорослому футзалі. Скажіть, от перед кожною грою, що говорить ваш тренер? От як налаштовує вас на боротьбу з мужиками? Ну, ми не дивимося на опит суперників і на їх вік. Ми просто виходимо грати як проти своїх однолітків. І боремося до перемоги максимально. Ми бажаємо вам удачі в наступних матчах. Виборювати якомога більше очок в матчах, перемог, ну і демонструвати класний футзал. Дякую. Удачі вам. Парімач. Заряджений перемагати.